Вітаю всіх глядачів у цей не найлегший для нашої держави час. Говоримо про події міста Вінниці сьогодні у випуску. Повернулись героям слава. Вихідні не на дачі, на уроках з війни. Обережно, фани. Живими та неушкодженими додому повернулися 40 бійців спецбатальйону «Вінниця». Більше місяця вони захищали державу у зоні АТО. Вояків зустрічали з музикою та вигуками «Героям слава». Загалом вахту на сході вінницькі правоохоронці несуть із травня місяця. За цей час там побувало більше 700 бійців батальйонів та зведених загонів міліції. Про радість зустрічі далі у матеріалі Оксани Святенко. Урочисто і з музикою вінничани зустрічають своїх героїв. 40 бійців батальйону «Вінниця» повернулись із зони АТО. На буремному сході хлопці пробули більше місяця. І от нарешті можуть обійняти своїх рідних. Підтримували, не знаю, самими теплими словами. Сказали, що ми чекаємо. Дуже довго чекали, так місце дочекались. Завдільно нема слів. Було страшно. Нормально. Спочатку завжди страшно. Коли ти розумієш, що любу секунду може все, що завгодно трапитись, ти, ну, страх бере своє. Страх і спасає нас в цьому. Тоді починаєш ти переживати і більш інстинкт самосохранення починає працювати. Здавалось би, вже вдома і все позаду. Та хлопці зізнаються, переживають за побратимів, які залишились на Східному фронті. Адже навіть після оголошеного перемир'я там спокійніше не стало. Бомбило кожен день. Навіть зараз от, дзвонили зараз туди, цієї ночі, теж 300 метрів від нашого розташування зірвалась міна. По поверненні на 4 бійців чекали спеціальні звання. Погони їм вручив вже новий керівник. Ну а рідним – за терпіння та свідомість, листи подяки. Після невеликого відпочинку хлопці планують повернутися назад і знову стати на захист батьківщини. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта». Ну а для цивільних у Вінниці провели навчальні майстер-класи із вивчення характеристик зброї, стрільби та надання першої медичної допомоги. За проведення такого тренінгу виступили громадські активісти. Підтримали ініціативу і правоохоронці. Одноденну військову підготовку провели у навчальному центрі міліції. Бажаючі, а їх виявилося більше 100 людей, збирали та розбирали зброю, стріляли у мультимедійному тирі та вчилися надавати першу меддопомогу. Вояк ти чи ні, а знати, як користуватись зброєю, повинен кожен. Вінничани виявили бажання розібратись в принципі її дії. Правоохоронці не відмовили. Дістали з свого арсеналу пістолети, автомати, вибухівку і провели майстер-клас. На сьогоднішній день практично використання у нас, ви знаєте, що йде бойові дії, проведення терористичної операції. Найбільш там використовуємо зброю – це автомат Калашникова, пістолет ПМ, пістолет Форд. От з такою зброєю і необхідно зараз навики мати. Цікавились зброєю не лише чоловіки. Навчитись вправлятись з нею прийшли і жінки. Я медик. Я, як зараз, є лікар в техніці. То, в принципі, як би так, прийти, подивитись, щось, якісь знання отримати. Війна на вулиці. Це должен уміти кожен, мені так кажеться. Але була серед виставленої зброї і та, яку цивільним міліціонери розбирати не давали. Це конфіскована у злочинців і засвідчена у вбивствах. Саморобна зброя – це у нас нашого робокопателя, так званого, було вилучено на бочмах. Там великий арсенал зброї був, саморобний пістолет, кулемет. Тож калібр з 9 на 18 патрон. Тут у нього пристрій для зниження швидкості стрільби. Інструктаж для цивільних проводили викладачі центру, які брали участь в миротворчих місіях та побували в зоні АТО. Вони зазначили, в нинішніх українських реаліях ази поводження зі зброєю зайвими не будуть. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Розлючених футбольних фанів приборкували вінницькі правоохоронці. Щоправда, у вигляді навчань. Міліціонери відпрацьовували ситуацію, коли розбурханий натовп вболівальників трощить
все на своєму шляху. В такій ситуації без застосування сили не обходиться. Спецпризначенці із Грифону та Вінниці на тренуваннях навчали, як вгамовувати фанів із найменшою шкодою для їхнього здоров'я. А от резервний зведений загін правоохоронців невдовзі буде опікуватись ізраїльськими паломниками, що прилетять до Вінниці на святкування єврейського Нового року. За порядком в ці дні буде слідкувати 60 міліціонерів. Я сподіваюся на тому, що наш особовий склад, зведений загін, виконає ту задачу, яка буде поставлена. Хлопці у нас тренувані, це для нас не вперше, і я думаю, що проблем ніяких не буде. Ми продовжуємо наш випуск. Дякую, що залишаєтеся із нами. Говоримо далі на такі теми. Вінницькі золоті слони полетіли. Живий шах і мат вперше в Україні поставив вінничанин. Спорт заради подиху немовлят. Контролювати якість харчових продуктів та захищати українських споживачів тепер буде нова держслужба. Її створили на базі трьох відомств – Державної інспекції із захисту прав споживачів, санітарно-епідеміологічної та ветеринарної і фітосанітарної служб. Їх ліквідували в рамках оптимізації роботи органів виконавчої влади. Новостворена структура буде виконувати не лише функції трьохказаних відомств, вона також вестиме держконтроль у сфері туризму і курортів та за цінами на продукти. Нагадаємо, уряд урізав кількість органів з контролюючими функціями із 56 до 27. Ліквідовано лише 8 відомств, їхню роботу будуть виконувати управління у тотожних сферах. Більшість інших служб та інспекцій будуть реорганізовані шляхом злиття. Ну, а у Вінниці роздали золотих летючих слонів. Ними нагородили переможців 8-го міжнародного вінніціанського фестивалю. Цьогоріч свої кумедні відео надіслали майже 80 учасників із 12 країн світу. Це вперше за роки фестивалю його не робили масштабним і не запрошували знаменитостей. Країні зараз не до сміху, зазначили організатори. Проте відмовитись повністю від проведення не змогли. Адже аматорські гумористичні шедеври надсилали ще від початку. Цього року. Переможцями стали роботи авторів з України, Молдови та Франції. Туди полетіли 5 золотих слонів. А от стрічок вінницьких ентузіастів серед 23 фіналістів цьогоріч немає. Вирішили, що ми зробимо більш обмежену церемонію нагородження. Всі кошти, які мали піти на фестиваль плюс додатково, які вони виділять, всі підуть на підтримку вінничан, які служать в зоні АТО. І це дійсно робилось і Діадемою, і Олімпом. Ну і про Вінницький міськвиконком я вже і не кажу. Це основна, напевно, підтримка наших вінничан. У Вінниці презентували живу шахову дошку. Діти в костюмах відповідно до фігур пересувалися імпровізованою шахівницею. Вони дублювали кожен хід справжньої партії. Змагались між собою Микола Бондар, директор ДЮСШ номер 6, та її вихованець, чемпіон Європи та України серед шахів, серед юніорів Віктор Матвійшин. Білі, якими він грав, почали і перемогли. Театралізована гра відбувалася на Фонтанній площі в день фізичної культури і спорту. Шоу з живими шахами вперше влаштували у Вінниці і в Україні. А от для чималої кількості столиць світу вони стали звичайним явищем. Дійство, яке проходить на живій шахматній дошці, цікаво як для тих, хто приймає участь, так і для тих, хто грають, і для любителів шахмат, які можуть зверху подивитися на сам процес гри. А ще День фізичної культури і спорту у Вінниці відзначили пробігом з вірою у серці. Цей захід став наймасовішим з-поміж інших. У ньому взяли участь понад 3 тисячі вінничан. Серед бігунів переважно учні загальноосвітніх та спортивних шкіл. Мета – залучити молодь до здорового способу життя. Також спортивний проект мав і благодійну місію. Під час пробігу волонтери збирали гроші на медичні потреби. Зі 132 тисяч, які цього дня надійшли, 24 тисячі були від вінничан. Решта – кошти благодійників. На них закуплять обладнання для Вінницького центру матері і дитини. За допомогою цього апарату рятуватимуть немовлят із вадами дихання. Я вдячна всім людям, які відгукнулися на цю акцію, зібрати всі гроші для оцієї апаратури, високоточної, інноваційної, яка дозволить нашим дітям в першу чергу жити, а потім бути повноцінними громадянами.
Отож, будьте спортивними, а відтак і здоровими, творіть добро. Що ж до новин на сьогоднішній день все. І я хочу нагадати, що завтра у цій самій період 19-ті говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Бережіть себе і своїх рідних. 16 вересня у вівторок у Вінниці очікується невелика хмарність без опадів. Вітер буде північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 11 тепла, вдень плюс 18, плюс 23, вище нуля.